Перший момент. В них дійсно немає ресурсів, як людських, так і, що дуже важливо, військово-технічних, щоб влаштовувати якісь великі паради. Оскільки ми бачили там курсантів, представників в основному якихось навчальних закладів, і дійсно військових там з досвідом на цьому параді не було. Те ж саме стосується і техніки, і танків. Там не просто так не було, тому що вони просто розкидані там по країні, ну і перекинуті значною мірою в Україну. Ну і де вони були в більшості своїй знищені. Другий момент – це те, що сприйняття російського суспільства, цього побєдобєсія, знаходиться на сьогоднішній день на максимально низькому рівні. І, в принципі, цей парад не викликав ніякого захоплення або зацікавленості з боку навіть самих росіян. Хоча всі попередні роки, навіть в 22-му році, ці паради незмінно користувалися великою популярністю, туди сходилося дуже багато росіян, і для них це було дійсно таке сакральне свято, їх просто так мозок їм промили, і вони, відповідно, на це робили ставку. І третій момент, цей парад показав, і візит, до речі, цих представників колишніх радянських республік, він показав дикий страх Путіна. Тому що я переконаний, що цих людей запросили в останній момент, причому до кінця йшли розмови, переважна більшість не збиралася приїжджати, мабуть, їх там умиляли просто, для того, щоб створити Путіну такий своєрідний живий щит.